пойдут и провакцинируются, как это сделали все страны мира. Віталій Кличко, мер Києва. Я хотів, ну, Київ – це найбільше місто в країні. Ситуація вкрай складна, тому що розповсюдження вірусу і загрози набагато більше, ніж в інших регіонах. Я хотів би тим, хто сумнівається, додати ще один аргумент. Зараз знаходиться в наших лікарнях 1200 людей. Це люди, які потрапляють в лікарні в важкому стані. Вони всі знаходяться під киснем. Майже всі 100%, 99, це люди, які не мали вакцинації. Нема майже жодної людини, там декілька випадків є, ті, хто вакцинувались і попали в лікарню в важкому стані. Це один із аргументів, чому це потрібно робити. І ще раз хочу звернутися. Якщо ви не дбаєте про своє здоров'я, подумайте про ваших батьків, про ваших рідних, про ваших друзів. Це ваша також відповідальність. Дуже не хочемо, щоб повернулись ті місяці, ще в початку року, коли я звітував, і кожного дня 50-52 людини гинуло від вірусу. Кожного дня страшні цифри. Я дуже сподіваюся, він зараз більш агресивний, більш тяжкі хвороба ця проходить складніше і тяжкі наслідки. Я дуже не хочу, щоб ми повертались до цих умов. В місті Києві зараз провакциновано 1 800 000 людей, 1 850 000 вже подвійною вакциною. Але, тим не менш, великий відсоток людей, що не вакциновано, залишається. Ми робимо все для того, щоб зараз майже 90% викладачів в школах примусово. Ну, примусово ми не можемо зробити, але ми дійдемо до того, якщо, не дай Бог, будемо переходити більш жорстких умов. Якщо ви хочете пересуватися громадським транспортом, вибачте, без вакцинації ви цього не зможете зробити. Якщо ви хочете піти в громадські заклади, також без вакцинації ви цього не зможете робити. Це такі примусові. Вибачте, будь ласка, але це турбота в першу чергу про найцінніше – здоров'я людей.